Спроба самогубства у Дніпропетровську. Принаймні, так здалося перехожим. За їхніми словами, з 10-ї ранку на вулиці Короленка оголений чоловік, сидячи на підвіконні, дуже голосно скаржився на своє життя. На людей, що глузували з нього, бунтар кричав та кидався на них посудом. Очевидці викликали швидку, МНС та поліцію. Рятівникам вдалося затягнути буйного до квартири. Після цього його забрали медики. Сусіди кажуть, раніше за чоловіком такої неадекватності не помічали. Живе він тут вже 2 роки. Разом з родиною переїхав з Донеччини. Припускають, що саме бойові дії на Сході вплинули на душевний стан чоловіка. Україна! Україна! Він сидів на корточках, на подоконнике. Поэтому, конечно, все боялись, что он выпрыгнет, поэтому вызвали милицию. Он очень сильно кричал, он так кричал, ну, слышно было, наверное, несколько кварталов. Он кричал такие вещи, что Украина, почему ты продалась? Почему Грузия за год закончила войну с меньшими потерями? Почему сейчас на Донбассе гибнут люди? Это был больше крик души. Потому что снизу не было видно, а я с окна смотрел, он периодически плакал, бился головой об стенку и плакал. Бригада оказала помощь больному, и учитывая его анамнез, то, что он, да, со слов жены, он наблюдался по тому месту жительства, где он находился до этого, вот, и госпитализировала его в областную клиническую больницу психиатрического профиля.